Дивись під ноги, падеш. Не трогай рибку. Не трогай рибку, вона дуже велика. Не трогай. Соня, не трогай. Соня, не трогай рибку. Це хлопчика рибка. Не, це хлопчик піймав рибку. Так у тебе ж є рибка. Вон там, там у хлопчик піймав. Стой. На крючок. О, нічого собі. Що, це удочкою піймали? Нічого собі. Такого карпа більшого. Так, так красиво. І що, він не зірвався? Ну ні, не зірвався, це все добре, що він зірвався. Я бачу, що води багато, якийсь прилив, чи що, ну.